відео рятувальник Любомир Крушельницький розмістив на своїй сторінці у Фейсбук. На скрипці чоловік грає українську народну пісню «Ой, у лузі червона калина», яка була гімном січових стрільців. Чоловік каже, ідея відзняти ролик з'явилася, коли в мережі побачив відео лідера гурту «Бумбокс» Андрія Хлевнюка, який співав цю пісню. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну ге-ге розвеселимо. У мене тільки служба на першому місці. Взяв скрипку, зіграв, зробив відео і все. Так, скрипку зараз не дістаю, зараз просто не до того. Зараз більше треба приносити користь в такому плані. Любомир Крушельницький розповідає, працює рятувальником більше 8 років. До цього навчався в музичному училищі. В пожежній частині грає мелодію на вірш Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». Хотілося трохи підняти та як бойовий дух взагалі кожного українця. Просто ми тут на своїй землі, ну, за нами перемога, за нами правда. І нам головне триматися просто і все буде добре. Леся Придоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.